Великий спорт – великі гроші. У 2015-му річний обіг світової спортіндустрії оцінювався у 145 мільярдів доларів. Та ця сума стосується лише вищих досягнень. Загальний обіг спортивного бізнесу у світі складає не менше 400 мільярдів. Це майже 15 річних бюджетів України. Чи не кожна людина на планеті хоча б раз у житті замислювалася про кар'єру спортсмена? Хлопці мріють стати видатними футболістами або боксерами. Дівчата – зірками гімнастики чи фігурного катання. Високі гонорари, гучна слава та всенародна любов – так бачать спортсмена звичайні люди. Але у кожної медалі, навіть олімпійської, є дві сторони. Профессиональный спорт и травмы, они как не разлучны. Когда профессиональный спорт требует субмаксимальной нагрузки, предельных возможностей мышц, организма, и всегда есть такой этап, какой-то хочется еще через «не могу» где-то сыграть или чуть больше, чем ты можешь. И мышцы не выдерживают, суставы не выдерживают, и это как одно целое. Професійний спорт має глибоке історичне коріння. Перші Олімпійські ігри з'явилися в античній Греції ще 776 року до нашої ери. Тоді біг був єдиним олімпійським змаганням. Пізніше додалося кидання диску, списа та інші види, наприклад, кулачний бій і панкратіон – бій без правил, в якому можна було робити з суперником усе, що завгодно, крім укусів, дряпання нігтями та ударів в очі. Людей весь час тягне до кривавих видовищ. Своєрідне поєднання кулачного бою та панкратіону з'явилося в Англії на початку 19 століття і отримало назву бокс. Тоді теж можна було майже все, навіть стрибати на лежачому супротивнику. Обмежень у часі також не існувало. 3 грудня 1855 року було зафіксовано найдовший бій в історії боксу, що тривав 6 годин 15 хвилин. Тобто бої тривали, доки один із боксерів не впаде під ударами супротивника. Були смертельні сходи. В цьому є якась логіка. Да? Тобто прийшовся в нехороше місце удар, да? Не був чоловік підготовлений. Может быть и смерть, и кома, и паралич, там, и превратиться в овощ. Это ужасно, это печально, но тем не менее. Но это хотя бы, как бы входит в, изначально закладывается в риск бокса как вида спорта. Щоб знизити травматизм у професійному спорті, почали запроваджувати суворі правила та контролювати здоров'я спортсменів. Хоча каліцтво і смерть під час тренувань та змагань порідшали, але нікуди не поділися. Таких трагедій було немало в історії спорту. Трагічна судьба гімнастки Єлени Мухіної, совєтської гімнастки, яка була абсолютною чемпіонкою світу 1978 року і головною фавориткою Олімпіади в Москві. Олена Мухіна – легенда радянського спорту. За її плечима безліч медалей та перемог. У 18 років юна московська гімнастка стала чемпіонкою Європи на брусах. За рік знову перемога, але уже в складі збірної СРСР. Мрії про олімпійське золото могли б стати реальністю для Олени, якби не одне «але». Це сталося за 3 дні до омріяних Олімпійських ігор. В процесі тренування вона виконувала там запредельно складний елемент, ну, слишком травмоопасний для життя елемент. І во время тренування Єлена Мухіна упала, сломала позвоночник. Олена лежала на підлозі та не подавала ознак життя. Непритомну дівчину відвезли до лікарні, де на неї чекала надскладна операція на хребті. І в той час, коли суперниці змагалися за золоті медалі, Олена боролася за власне життя.
Її невдало прооперували, сталися якісь ускладнення, і вона стала паралізована. Дівчині вдалося перемогти смерть, та повернутися до нормального життя було вже неможливо. Вона була колясочний інвалід, і вона після того прожила ще 26 років, умерла, в общем-то, совершенно молодому возрасті, 46. Після травми видатна гімнастка Олена Мухіна зникла з поля зору. Адже у професійному спорті вчорашніх перемог просто не існує. Про неї всі забули. Все. Людина викинута, людина не потрібна цій системі радянській, яка перемелювала нещадно ціле щата, всіх перемелювали. Все, ну тобі не пощастило. Все, до побачення і можеш вмирати. Трагедія, що спіткала Олену Мухіну, не рідкість в історії професійної гімнастики. Американка Юліса Гомес померла внаслідок травми, яку отримала 1988 року під час стрибка на змаганнях у Японії. Дівчині було всього 18. А румунська гімнастка Олександра Маринеску була вимушена покинути професійний спорт у 15 років. Адже одне з тренувань обернулося для дівчини травмою хребта та інвалідністю на все життя. Людські кар'єри, людське життя дійсно ламаються, спорт ламає. Загалом, за результатами досліджень, під час тренувань та змагань понад 87% гімнастів відчувають біль у кисті, до 17% у ногах. Ще близько 7% травм припадає на голову та шию. Та, на жаль, гімнасти звертаються по медичну допомогу лише тоді, коли біль заважає їхнім тренуванням. Адже права на відпочинок вони не мають. Спортсмену казали, ти маєш вмерти, але перемогти. Національна там ідея – це понад усе. Якщо ми там не привеземо таку кількість золотих нагород, полетять голови там чиновники. Чиновники зроблять винними спортсменів. Калічте своє здоров'я, рвіть свої жили, боятися, перемагати, вмирати будь-якою ціною. А це призводить до того, що замість змагань спортсмен опиняється на лікарняному ліжку. Спорт вищих досягнень однозначно плохо впливає на здоров'я чоловіка. Тобто великий спортсмен – це не тільки не обов'язково здоровий чоловік, це чаще всього практично інвалід. Ну, люди знають, на що вони йдуть, вони розуміють, що це входить в стоїмость покупки, і за какую-то славу, успіх, деньги і красоту во время активного свого соревновательного періоду, потім придеться розплачуватися різними другими вещами. Втім, попри виснажливі тренування та ризик підірвати здоров'я, що чекає на спортсменів, все більше батьків віддають дітей у спортивні секції.